Сьогодні у випуску. 3 тонни продовольства, будівельних матеріалів та обладнання відправили вінницькі волонтери на передову. Аграрії готуються до весняної посівної. Підприємство «Вінпалета» завантажене на 30%. Місцеві фермери не поспішають продавати заводу солому. Решето замість даху. Через аварійну покрівлю будинку квартира родини Єрмілко з Вінниці потерпає від пліснями на стінах. Народний художник України презентував книгу «Хата під стріхою». На часі новини, інформаційний підсумок дня підготували наші кореспонденти. Вітаю! 3 тонни продовольства, будівельних матеріалів та обладнання відправили вінницькі волонтери на передову лінію в зону АТО. Серед цього й нову оптичну розробку для блокпосту, яка дозволить бійцям, не заходячи в небезпечну зону, бачити противника. Після тестування її запустять у серійне виробництво. Цей планшет можна впасти в воду, можна в болото, можна впасти з гори на камінь. Йому геть нічого немає, він герметичний, він захищений від удару, ось такий. І працює від пауербанка, він може дві доби працювати без додаткового живлення, що дає можливість бачити, що навколо цього блокпоста діється, не виходячи на небезпечну полосу. У Гайсинському районі в селі Ладижинські хутори відкрили меморіальну дошку на честь атовця Анатолія Твердоли. Контрактник служив у 59-й окремій мотопіхотній бригаді і загинув у грудні під час обстрілу військової позиції. Дошку розмістили на фасаді школи, де свого часу навчався боєць. На церемонію відкриття прийшли бойові побратими, учасники АТО, учні школи та односельчани. Матері Анатолія Твердоли вручили почесну нагороду – орден Івана Богуна, який посмертно нагородили воїна. Аграрії Вінниччини готові до весняно-польових робіт, кажуть у департаменті агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Цьогоріч фермери ставку роблять на кукурудзу та горох. На 2 тисячі гектарів у порівнянні з минулим роком збільшать площі під посіви цукрових буряків. Техніка до виходу в поле готова. За сприяння погоди весняно-польові роботи планують завершити за 2 тижні. Техніки у нас посівної готові майже на 100%. Мінеральними добрими ми забезпечені на 94%. Насіння сьогодні ми забезпечені всім. Насіння перевіряється і на сьогоднішній день перевірено майже 30% кондиційного насіння. За 6 років роботи на Вінниччині підприємство «Вінпалета» не може збільшити потужності виробництва. Нині воно завантажене на 30%. Місцеві фермери не поспішають продавати заводу солому. При достатній кількості сировини за рік тут можуть виготовляти до 75 тисяч тонн гранул. Готовність купувати альтернативне паливо висловили китайські та корейські компанії. Олена Карбівська побувала на виробництві. Позаду нас виробничий корпус, вхідна група. На вхідній групі встановлено 2 автоматичних лінії по виробництву пелет. Виробництво «Аманду Скаль» Німеччина. Проєктною потужністю 75 тисяч тонн в рік. Звідси солома потрапляє до різки, потім підсушується і проходить процес гранулювання. 90% продукції підприємство відправляє на експорт України, Західної Європи та Близького Сходу. В основному для підстілки, для животних використовується даний матеріал, дана продукція. Польза його состоїть в тому, що ця продукція екологічно чиста, вона робиться без яких-либо добавок. Плюс абсорбація влаги пелета із соломи в рази вище, ніж абсорбація опілками або простою соломою. Через брак заготовленої сировини підприємство працює на 30% від можливої потужності. Не вистачає пшеничної, ячмінної, рапсової, гречаної соломи. Особливим попитом користується сіно з люцерни. Китайські та корейські компанії готові підписати договір на рік, якщо вінницьке підприємство зможе постачати 10 тонн таких гранул. Під відкритим небом тут можуть зберігати до 50 тисяч тонн тюкованої соломи. Сировину готові закупляти у фермерів. В середньому десь 60 гривень в волках, потім ми її тюкуємо, перевозимо. Тобто вже у нас на заводі тюк тонна соломи в тюки готовий, да, обходиться десь в 600 гривень. По люцерні, звісно, там інші ціни, тобто там около 2 тисяч гривень за тонну в волках. Ми маємо сьогодні по Вінницькій області порядка 5 заводів, які переробляють солому.
4 з них вони переробляють солому на паливні такі великі брикети. А Вінпелета – це один єдиний завод, який переробляє солому на невеличкі пелети. Продаж соломи – додатковий дохід для фермерів, а також спосіб покращення родючості ґрунтів. Бо спалення сухих залишків призводить до вигорання їхніх верхніх шарів, каже Дмитро Герус, начальник відділу природних ресурсів, екологічної експертизи та поводження з відходами Департаменту агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Коли спалюється, наприклад, при спаленні одної тони сухих залишків в атмосферу виділяється 9 кілограмів забруднюючих речовин, в тому числі канцерогени, такі як бензопірен. Бензопірен – це канцерогенна речовина, яка не виводиться з організму. Каже, попала розвин, накопичується і може викликати онкологічні захворювання. При цьому гине верхній родючий шар ґрунту, гинуть комахи, гинуть при спалюванні багато гине тварини, і мисливські тварини, гинуть там зайці, і їхні потомство. Олена Карбівська, Юрій Якубанчук, новини. Як протидіяти корупції, вчитимуть жителів Якушинецької об'єднаної територіальної громади. Її обрано першою в Україні з 7 відібраних. Всього на участь в антикорупційному проєкті заявки подали більше сотні громад. Що обіцяють організатори та чи готові до таких навчань люди, з'ясовувала наша знімальна група. Протягом найближчих 5 місяців усіх бажаючих у Якушинецькій ОТГ вчитимуть протидіяти корупції. 14 березня тут підписали відповідний меморандум. Фінансується проект за кошти європейських доларів. У Якушинецькій ОТГ першими в Україні відкрили центр надання адміністративних послуг, сектор архітектурно-будівельного контролю, створили муніципальну поліцію. Все це, за словами очільника Василя Романюка, принесло свої результати. Якщо брати про відвідування нашого ЦНАПу, то за 2017 рік було 7325 відвідувань нашими жителями. Є надходження в бюджет, це приблизно до 200 тисяч в рік. І хоча бути першими у Якушинецькій об'єднаній територіальній громаді звикли, втім пропозиція тренінгу із запобігання корупції, каже очільник громади, здивувала. Представник проєкту, значить, на моє запитання дав таку відповідь, що нас обрав комп'ютер. Я запитав, це як саму корумпіровану сільську раду. Ні, нам сказали, як саму прозору. Проєкт «Регіональна антикорупційна мережа» фінансується європейськими донорами. Він передбачає навчання різних верств населення протидії будь-яким проявам корупції. До тренінгів залучать представників ЗМІ, влади, громадських організацій та підприємців. Які права кожен має, як потрібно працювати для того, щоб довіряти друг другу, і що на виході ми будемо при цьому мати. Триватиме навчання 5 місяців. Восени планують підвити підсумки. За словами організаторів, такі тренінги допомагають громадам не лише отримати необхідну інформацію, а й роблять їх привабливішими для європейських донорів. Саме на такі перспективи сподівається голова громадської організації «Вічі громади» Анатолій Бельдій. Рівень корупції в нашій країні зашкалює, і з цим треба боротися. Тому наші європейські партнери бояться приходити сюди з інвестиціями, відповідно, ми багато чого втрачаємо. Завершили зустріч підписання меморандуму. Тренінги планують розпочати з 22 березня. Прийти, кажуть, може кожен мешканець громади. Теми обіцяють добирати на запити людей, як і визначати час та місце проведення. Ольга Орел, Олександр Базюк, новини. Експерти Україно-швейцарського проєкту підтримки децентралізації в Україні ДЕСПРО обговорили з місцевими посадовцями четверту фазу реалізації проєкту на Вінниччині. У пріоритеті – робота з твердими побутовими відходами, а саме сортування та переробка сміття. Окрім цього, закордонні партнери планують удосконалити механізм регіонального кредитування, залучивши обласний фонд сприяння інвестицій. Перспективи співробітництва закріпили підписанням меморандуму. Ми ще, звичайно, не залишаємо ті проєкти водопостачання, які вже є, ми будемо продовжувати їх моніторити і консультувати в разі необхідності. Ну і оскільки ми працюємо не тільки в сфері інфраструктури, але і в сфері підтримки реформ, все, що стосується підтримки реформи місцевого самоврядування, ми будемо робити в Вінниці.
Вони роблять наше життя комфортним, зручним та безпечним. Щороку третьої неділі березня професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. У Вінниці пройшли урочистості з нагоди свята. Комунальники отримали відзнаки, а також почесні грамоти від Кабінету міністрів. Це моя перша нагорода, я маю честь сьогодні отримати до дня професійного свята. Почесну грамоту Кабінету міністрів України. Плани тільки розвиватися на майбутнє. Решето замість даху. Вінницька родина Ярмілко проживає у квартирі, в якій протікає стеля. Причина – в аварійній покрівлі. Сім'я роками оббиває пороги житлово-експлуатаційної контори, втім, безрезультатно. Талий сніг і дощ постійно потрапляє до помешкання. Як результат – пліснява на стінах та зіпсований ремонт. Чого чекають комунальники і за чий рахунок будуть латати покрівлю, дізнавалась Катерина Мартич. Вінниченка Наталія Ярмілко показує свою квартиру. Стеля у ній мокра, місцями капає вода. Зі стін відклеюються шпалери. Все з цими дощами у нас якби відпали вже. Пішов грибок, і там ловимо ми воду для того, щоб не пішло якби далі на сусідів, щоб ламінат вже зовсім не здувся. Над вікном у одній з кімнат обсипалася штукатурка. Найбільше, каже вінничанка, страждає стеля в коридорі. Вода з неї капає, навіть коли немає дощу. На даху місцями стоїть вода. Вона не стікає у зливну систему через те, що просіла покрівля, каже господар квартири Віктор. Це ми бачимо тільки невеликі залишки вчорашнього дощу, а коли йшло танення снігів, то ця проблема була набагато більше, бо все воно стікало сюди і попадало у квартиру, бо тут є багато і пор, і тріщин, через які, власне кажучи, воно все стікає. Частину покрівлі цього будинку відремонтувала Марина Машковцева. У її квартирі також раніше текло зі стелі. Терпець жінки увірвався і через приватну компанію вона замовила ремонт даху. З власної кишені заплатила 22 тисячі гривень. Розтав сніг, да? Вот. І потекло потоками просто. Просто потоками, причому потекло по проводці. Вот. Люстр просто, ми да. Просто не могли включити світ. Тут капала вода. А до этого мы кое-как перекрывали, проходил сезон, и снова оно текло. Вот. І ми плюнули, просто ну вже не виносимо, сколько можна. Будинок по юності 83 у Вінниці обслуговує житлово-експлуатаційна контора номер 7. Головний інженер закладу Віктор Олійніченко розповідає, що на звернення родини Ярмілко зреагували і внесли у план робіт ремонт покрівлі. Саме зараз виконати певні роботи ми не можемо. Це потрібно хоча б тиждень сухої погоди, щоб покрівля могла підсохнути, щоб не було потім знову проблем з покрівлею, щоб один раз зробити. На сьогоднішній день є необхідність перекрити під'їзд номер 8 і ваш під'їзд половину. Комунальник каже, що проблем з матеріалами немає, а роботи почнуть із настанням тепла. На складі лежить вже 40 рулонів рубероїда. На те, щоб тут перекрити цю покрівлю, потрібно 28. Забезпечені повністю матеріалом, забезпечені робочою силою, яка може виконати ці роботи. Тільки є погода, ми працюємо. Наталія Ярмілко з острахом чекає негоди, яку синоптики обіцяють за декілька днів. Ми ж стежитимемо за тим, що виконують комунальники свої обіцянки. Говорять то гарно, але як воно буде насправді, я не знаю. Це покаже час. Катерина Мартич, Андрій Сулима. Новини. З цієї хати вийшов ти, тут народилась Україна. Під таким гаслом народний художник України презентував книгу «Хата під стрігою». Видання – колекція з понад 400 зроблених фотографій традиційного українського житла. Найстаріші – автентичні мазанки, датовані першою половиною 18 століття. Офіційна презентація творчого доробку художника «Хата під стрігою» відбудеться 19 березня в приміщенні Вінницької обласної філармонії. Початок о 15-й. Хата під стріхою – це основа, з неї вийшла вся культура українська, і писанка, і вишивка, і народне малярство, і іконопис. Фактично це основа основ, і що знову ж цікаво, я був майже 60 країн світу, і скрізь, в Китаї, то в Японії, в Мексиці, така сама є хата під стріхою, тільки вона може бути під очеретом, під грозою.
І ось таким видався інформаційний четвер. Ми ж продовжуємо стежити за подіями у місті та області. Я ж дякую, що дивились. До зустрічі.